Друзі, невеличке дежавю. Знову два автомобілі дуже схожі між собою. Шкода Октавія і Volkswagen Golf. Обидва на механіці. Але є одна відмінність. Тепер у нас, в порівнянні з попереднім відео, у нас у Шкоді 2 літри, а у Гольфові 1,6. Заливаємося до повного. Їдемо через всю територію Польщі біля 700 кілометрів разом. І подивимося, що в нас вийде по витраті пального від заправки до заправки. І порівняємо дані з показниками бортового комп'ютера. Приїхали на кордон, зараз стоїмо в черзі. Після проходження заїдемо в Україну і заправимо автомобілі до повного. Їхали ми скрізь разом, один за одним, тобто по одному маршруту відстань буде плюс-мінус одинакова пройдена. Швидкісний режим також майже одинаковий, весь час разом їхали один за одним. Після того, як пройдемо кордон, заїдемо на заправку, заправимо обидва автомобілі на одній заправці до повного, побачимо, яка була витрата в одного, яка була витрата в другого, і порахуємо в коментарях, я закріплю прорахунок, скільки використано палива одним і другим автомобілем по факту, тобто не по бортовому комп'ютерові, а по паливу, яке влізло в бак, яке було спожите за поїздку через територію Польщі. Проходження кордону, воно також споживає час. Під Краковом ми простояли в пробці десь півгодини. Зараз нам проходити десь кілометр черга на кордоні. Тому я б не назвав цей режим чисто автобанним. Було досить багато повільних поїздок, пробки, теж саме. Кордон буде, вже заїдемо десь кілометрів 100 до Львова, поки доїдемо. Тобто можна рахувати змішаний цикл обох автомобілів. До першого відео мені дуже багато хто написав, яка витрата палива буде у цих автомобілів у місті. Зніміть, будь ласка, витрату палива у місті. Дивіться, я просто ганяю автомобілі з Німеччини в Україну. Я не маю часу і не маю якби інтересу і зайвих коштів для того, щоб заправити два автомобілі до повного і кататися по місту, заміряти витрату по місту. Я показую, ну вийшло в мене так, що підібрав два автомобілі, схожих по характеристикам між собою, і ну якби записав на відео різницю, що вийшло. Це не якесь відео заплановане, я шукав автомобілі там одинакові для того, щоб зняти відео. Так вийшло. Немає в мене можливості, на жаль, і по часові, і по грошам знімати витрату палива від пустого, від повного до порожнього баку на обох автомобілях, тому що ну це трішки безглуздо. От показую, яка витрата є для того, хто розуміє, може для себе порахувати, яка є різниця, і зрозуміти, який двигун 1.6 чи 2.0 до нього більше підходить. Стосовно технічних характеристик цих автомобілів, то дивіться, вони дуже схожі між собою. Октавія має 2 літри, 150 кінських сил, 110 кВт. Маємо 16 легкосплавні диски на літній гумі. Середня комплектація. В автомобілі лежить комплект зимових коліс, також на литих дисках.
Гольф у нас з двигуном 1.6, Євро 6, 110 кінських сил, 81 кВт. Шкода механіка 6-ступка, Гольф механіка 5-ступка. Також 16 диски на легких сплавах, на літній гумі. Також в автомобілі одна людина, один комплект зимових коліс. Ну, їзда в середньому по автобанах, ми їхали разом десь 130, під кінець там трішки вільніші дороги були, ми їхали вже там 130-140, трішки швидше. От. Отакі технічні характеристики автомобілів. Заправились до повного на одній заправці, в Україні будемо заправлятися до повного на іншій заправці. Ми вже доїхали до Львова, отже показники по шкоді. Від заправки в нас середня витрата 5 літрів на 100 кілометрів виходить. І це пробіг 831 кілометр. Зараз заправляємо до повного і дивимося, що у нас вийде там по заправці автомобіля, яка витрата буде. З моменту заправки 5,1, 5,2 літра перескочило вже. При цьому Гольф пробіг у нас трішки менше, 781 кілометр. Так, заправляємо Гольф, він у нас з'їв. Скільки ж він у нас з'їв? Бак на 50 літрів, скільки туди зараз влізе? Ага, 44 літри. І що у нас по шкоді? Шкода у нас з'їла 43 літри. Коротше, розрахунок по витраті, скільки вийшло по формулі, я залишу в першому коментарі, закріплю. Цікаво, можете подивитись.